Всім привіт, дорогі друзі! Я зараз знімала прев'ю для свого інстаграму. Що це таке? Сьогодні ми з вами приготуємо нове блюдо. Блюдо, яке називається печінка в сальники. Хто не знає, що це таке сальник, я вам покажу. У нас в Бессарабії це називається ще нутряк. Подивіться, отака сіточка. Що ми будемо робити? Наш нутряк заливається тепленькою водою. Він стане м'якшим і буде пригодний до роботи. А ми будемо займатися печінкою. Печінка в мене бараняча. Ми повинні з вами вибрати печіночку дуже гарну, щоб вона була без кровопідтьоків і без лишньої пліви. І коли ви вже підібрали собі продукт, ви можете з ним працювати. Розрізаю порційними шматочками. А допомагати мені буде сьогодні моя улюбниця, моя Гірочка. Вона буде сидіти тихенько і не мішати мамі робити передачу. Добре? Добре, моя глялечка? Розбираємо сальник на порційні шматочки, які ми будемо обгортувати печінку. Секрети в цьому рецепту дуже прості. Берете свіжі продукти і улюблені спеції. У мене сьогодні бесарабська кухня, тому у мене і мірудія, і чабрець, і червоний перець, і сіль. Я беру кусочок печінки, кладу його на сальник і додаю трохи мерудії. Обвалюю в спеціях і загортаю в сальник. А сюди я додаю, наприклад, чабр. І теж загортаю дуже чемно. А цю печіночку ми зробимо з червоним перцем. Загортаємо. Скажіть, всі знають про чудодійну печінку, яка підвищує гемоглобін? Це дуже важливо для нашого, для формули крові. А ще я от пам'ятаю, що оцю сіточку клали дитинці на грудку, коли вона боліла, коли була температура. Пишіть в коментах, якщо у вас є щось, якісь знакові події, зв'язані з печіночкою і сальничком. У мене все готово. Так. А далі потрібно розвести вогонь, дати йому перегоріти, надіти ваші котлетки на шампур. Отак просто насилюємо на шампур. І дивіться, держиться. Бо тут у нас є з вами що? Сіточка. Так, ну що, до речі, сьогодні я в прямому сенсі цього слова жінка, яка підтримує хатній вогонь, вогонь домашнього очагу. А зараз переходимо до секретів приготування. Ну, по-перше, у вас повинні вже догоріти вуглі. Якщо у вас є маленький вогонь, то потушіть його водичкою. І самий основний секрет гарної печінки – це поселіть її тоді, коли у вас печінка вже на грилі. Тоді вона буде м'якенька, бо солите ви нутряк. Чуєте цей аромат? Цей запах, цей неймовірний... А, чудово, все чудово. Цвіркуни цвіркочуть. Печіночка вже готова. Діти вже гості. Давайте подавати і ласувати, і насолоджуватись тим, що ми вміємо так прекрасно працювати. Ну що, хто гарно працює, той гарно смакує. Давайте все ж попробуємо, що ми з вами приготували. Цей рецепт мені подарував один знайомий чоловік, який прийшов, сказав: "Я на твоєму дні народження буду готувати ісключительне блюдо.
дуже гарне, дуже смачне, дуже просте і дуже ситне. І тобі, і твоїм гостям дуже сподобається. Я запомнила, я все повторила. І зараз я вже буду пробувати його готову версію, яку я приготувала сама. Пам'ятаєте, яка була печіночка? Дивіться, яка вона світленька, яка вона гарненька. Ще бокал червоного, так, сухого. Буде смачно. Рекомендую. Ну хто це дождався? Хто мамин помічник? І Гері, і Гера, і Керічка. Всі тут рядишком, да? Давайте з мамочкою кушуємо. Ну як? Смачно? Так, смачно вам, дівчата? Смачно? Ой, пальчики оближеш так смачно, так, дівчатка? Робіть, як я. Робіть краще мене. Готуйте до своїх любимих. З вами була Олена Бесідовська. Всім пока, мирного неба, щасливого життя!